До автопробігу по Дніпру долучилися близько 20 учасників з автівками. Стартували від Слобожанського проспекту. Мета заходу – висловити протест проти нових законів. Організатор акції «SafeFob» Віктор Боровинський мав справу із касовим апаратом. Каже, насильницька фіскалізація обліку звітності – ще одна спроба стягнути з підприємців гроші. Касовий апарат раніше було вначалі нормально. Поламався, визвав мастера, заплатив. Потом пришли к выводу, что надо периодически раз в месяц его осматривать. И, соответственно, за это надо платить. Самое смешное, что никто не осматривает. Они раз в квартал заполняют, что они каждый месяц приходили. И, то есть банальный сбор денег кому-то. Потом по 300 гривен с предпринимателем, ну, посчитайте, о каких суммах идет речь. Подружжя Капець займається роздрібною торгівлею. Приїхали з Покрова. Наталя та Володимир теж виступають проти цих законів, бо вважають, що ті знищать малий бізнес та робочі місця. Ці закони націлені на корупцію. Тобто, це щоб правоохоронні ці органи, налогової поліції, які вас обновили в правах, я так розумію, їм дали якусь время, чтобы они доказали свою эффективность. Боремся за свою работу и за то, чтобы наши работники тоже остались при работе, потому что как бы это первый пунктик к безработице. Нові закони також ліквідують і спрощену систему оподаткування, що безумовно ускладнюватиме роботу тих малих підприємств, які залишаться на плаву, кажуть активісти. Адміністрування вот этих всех процесов налогових займає реально дуже багато часу. Поэтому и была создана упрощенная система налогообложения, для того, чтобы люди могли реально заниматься предоставлением, оказанием услуг и так далее и тому подобное. Заїзд «SafeFob» одночасно проходить у 15 містах України в рамках акції протесту, яка відбудеться 4 листопада в Києві. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.